Розстріляних та закатованих росіянами українців досі знаходять на Київщині. Станом на зараз ексгумували уже понад 1300 тіл мирних жителів. Після проведення слідчих дій на місці захоронень їх направляли до моргів, де проводили судово-медичні експертизи. При цьому особи більше ніж 200 загиблих поки не встановлені. На жаль, такі знахідки і згумація тіл розстріляних, вбитих українців ми проводимо кожен день. Тобто зараз йде фіксація військового злочину армії Російської Федерації. Хоч до обов'язків Національної поліції розслідування воєнних злочинів не входить, фахівці підхопили цей напрям і вже є результати їхньої роботи. Суд пожиттєво відправив за грати російського окупанта за вбивство мирного українця. Безумовно, нам є до чого ще тягнутися з точки зору технічного забезпечення. Безумовно, ми постійно продовжуємо навчатися. Наші поліцейські проходять відповідні навчальні курси. Ми постійно взаємодіємо з суддями, з прокурорами. І саме в такий спосіб ми напрацьовуємо той безцінний досвід, який буде корисний нам для того, щоб забезпечити обов'язкове притягнення, невідворотне притягнення до кримінальної відповідальності всіх тих, хто вчиняє злочини. Чи йдеться про воєнні злочини, чи йдеться про майнові злочини, які вчиняються в умовах воєнного стану. Кожен, хто вчинив злочин, буде притягнутий до відповідальності раніше чи пізніше.